Шлях незалежних – це гасло загальнонаціонального автопробігу, який стартував 15 липня. Переважна більшість учасників – колишні наркозалежні, які змогли відмовитися від згубної звички і таки повернутися до нормального життя. Організатори ж кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до проблем цих людей і їхньої реабілітації. Учасники шляху незалежних проїхалися і дорогами Дніпра. Тисячі мотиваційних історій та одна глобальна мета – боротьба з алкогольною та наркотичною залежністю. До Дніпра приїхала колона учасників всеукраїнського автопробігу «Шлях незалежних». Долучилася до акції дніпрянка Еліна. Розповідає, колись наркозалежність була їхньою спільною проблемою з чоловіком, але вже 10 років вони вільні від наркотиків, виховують двох синів. Коли я потребляла наркотики, в мою життя, ну, вона так розрушилася, що просто не хотілося жити. Прийшла пустота, прийшла депресія, і слава Богу, що на пути зустрілись люди, які допомагають таким ребятам. І мені сказали, що є вихід, можна поїхати в реабілітаційний центр, і твоя життя зміниться. Я повірила, і у мене вийшло. На набережні Дніпра учасники автопробігу «Шлях незалежних» провели акцію для городян. Колишні наркозалежні розповідали свої історії та ділились досвідом, як відмовилися від наркотиків та повернулися до нормального життя. Кажуть, це по силах кожному. Головне бажання та підтримка рідних і спеціалістів. То, що ви бачите ззаду, це всі ті хлопці, які коли-то були залежними, це були в проблемах алкоголя, наркотиків. І ми хочемо от сьогодні в такій мирній, дружній обстановці показати всім, що є ця свобода, на якій багато людей, які в залежності, вони мечтають. Автопробіг колишніх наркозалежних стартував 15 липня у Маріуполі. На сьогодні його учасники вже проїхали понад 3 тисячі кілометрів. Побували у Львові, Тернополі, Харкові, Житомирі, Одесі, Чернівцях. У Дніпрі до колони долучилися автівки з Павлограда, Тернівки та Кам'янського. Акція «Шлях незалежних». Це зараз проходить по всій території України. Сьогодні знаходиться в місті Дніпр. Нас більше 70 машин. Більше кілька сотень ребят. Основна мета всеукраїнської акції, кажуть організатори, привернути увагу суспільства до проблем наркозалежних та їхньої реабілітації. Автопробіг «Шлях незалежних» фінішує 2 серпня. Загалом його учасники планують відвідати 21 місто. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».